Нові дерева у вазонах, що сколихнули соціальні мережі, нині привернули увагу журналістів. Це катальпа. Тут вона росте в цьому горщику, бо висадити в ґрунт її не можна. Підземні комунікації заважають. Є захисні зони саме мереж, і власники мереж заперечують, щоб ми там розташовували дерева. Тому в цьому році ми спробували висадити саме в цих вазонах. Катальпа вже доросла, тепер у неї ростиме тільки крона. Може вирости аж до 5 метрів в діаметрі. Вона невибаглива до температури. Приїхала до Чернігова із столиці. Нині дуже любить воду. Щодо з приводу води, спеціально зроблені отвори для того, щоб не застоювалася вода, щоб вона проливалася. На дні спеціальний керамзит також з цією метою, щоб затримувати вологу і щоб не було застою води біля кореневої системи. Нині таких новинок у місті 44, столична гостя не з дешевих. Вартість одного такого горщика – понад 17 тисяч гривень. Та це модно і стильно, запевняють в Зеленбуді. Ще пишаються сакурами. Цей експеримент ми провели ще в минулому році, вже висаджували з нижньою прививкою сакуру, тобто вишню декоративну. І сподіваємося, що і ця сакура приживеться, все буде добре і вона буде квітнути на радість наших містян. Експеримент помітили і містяни та вже почали рахувати збитки. Дуже красиво зробили, ну, молодці. Ну, правда, вже кое-що поламати успіли, ну, то таке. А так красиво. Преобразився парк. Дуже добре, дуже все акуратно, красиво, цивілізовано. Вулицю П'ятницьку віднині поза очі називають Яблуневою. Тут зацвіли декоративні раєчки. Їх понад 90. Посадили яблуні в цьому місці не випадково, запевняє Роман Старіков. Історично на цій вулиці були висаджені яблуні, і тому разом поспілкувавшись в підприємстві, поспілкувавшись з міським головою, щоб продовжити цю традицію, ми також висадили декоративні яблуні. Тепер комунальники вивезуть у місто ще понад півсотні катальп бігноніевидних, уже висаджених в горщиках, та будуть чітко розплановувати полив, адже практика показує, що зволоження ґрунту у цих вазонах залишає калюжі під ногами у містян.